Привіт! Мене звати Єва. Я вас зараз навчу будувати цукерки корисні. Для чого нам потрібно? Кокосова стружка, вишня, грецький оріх, інжир, кунжут. Окремо блендеремо горішки і кунжут. Тепер ми робимо полежні із інзину. Інзину пуле, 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 пуле. Тепер ми блендеремо. Всі інгредієнти готові, тепер будемо робити цукерки. Набираємо, кладемо в руку, розп'ячкуємо, беремо вишню, загортаємо. Але це не так просто. Це не так просто. Ви б самі таке не зробили. Чесно вам кажу. Зробила ці цукерки, але все любить. Тепер миємо. Які геніальні і смачні. Які гори приколи. То це все я наробила. Ну що, посмакували? Тепер продовжуємо працювати. Беремо велику тарілку. Ліпимо багато цукерок. Бачите, як я ефективно працюю? Коробок, коробок, я тебе зіму.